Сьогодні білоцерківців знову об'єднало горе. У російсько-українській війні загинув наш земляк, мужній воїн світла, люблячий батько і коханий чоловік Шинкарук Богдан Олександрович. Він був бойовим медиком гранатометного взводу роти вогневої підтримки 3-го десантно-штурмового батальйону військової частини А0224. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким героя. Нехай пам'ять про нього буде вічною, а його відданість і жертовність стануть символом нашої національної гордості та сили. Слава героям України, які незламно стоять за нашу незалежність!